Спішно. Я розумію, це треба робити. У списку Шрека є. Це треба робити. Це треба робити теж в координації через Віталія, оцим юристом Олександром, який представляє заявників і потерпілу сторону в провадженні. І він може тоді написати клопотання, що я як потерпіла сторона прошу допитати цього, цього, цього. Ну, щоб воно не було, знаєш, просто там для інформації. Тобто, якщо ви бачите таку людину випадково, чи хтось готовий таких людей знайти, одразу Віталію давайте знати, а він з адвокатом зв'яже, який є представником потерпілої від фальсифікації сторони, тобто Мілобога і всіх інших. А ще в нас питання по ТВК, чи не буде у них там зараз якоїсь пробуксовки в роботі? Там сьогодні щойно величезна перемога відбулася. Прийшов Гівель, поставив початку на вчорашню постанову про розгін. Розмістили вже на сервері. Цей раунд програли. А є чутки, що в районі ЦВК хочуть працювати? А новий зараз? Подання вони пересчитали, теж позвонили, сказали, що йдуть в пересчет. Какой? Старий. А где? Сейчас? Сьогодні днем з вами. Да, це вони потім будуть, розберемося з першою справою, ми потім що будемо піднімати. Але ну, наше з депутатом Семенченком переконання, головний фальсифікатор в комісії міській має потрапити за грати. Це ніколи не припиниться. Потім будуть на користь іншого фальсифікатора, потім на користь іншого. От коли буде людина в в'язниці і всі це будуть бачити, вони тоді будуть думати. Ну, йому треба підозру об'явити, якщо є фальсифікатор. Ми точно це поставили на питання, щоб була реальна справа, яка закінчиться реальним вироком для головного фальсифікатора. Це було б тоді, це показово було для всієї України. Звісно. Справедливість би вас торжествовала. Он издевается из города, не первый раз. Скажу, поражается. Вы наши ангелы-хранители. Мы надеемся вас увидеть и услышать. Зал много рады. Элею из героев сегодня убрали здесь в парке, же тоже перед этим, чтобы легче окружать было. И наш афганский первый памятник здесь Дзержинский был. И возле этого, они же... Убрали, чтобы мы здесь, часы делали. Чтобы мы здесь не собирались, а они просто же убрали. Довіри туди. У мене немає жодної довіри до поліції, як уже сейчас. Це ясно. Це фальсифікація там. Перевірка має бути формальна, а для цього треба залучити адвоката потерпілої сторони. Бо тоді це буде... В рамках криміналу. Пускай Конституцию надо собирать, что же вернуть 2004-го. Мы тогда начинаем, мы сейчас начинаем, когда вытаскиваем из списка, да, вот если будут списки, конечно, будем ходить. Семен, значит, же Конституцию надо как поучастнее возвращать, когда вы... Подожди, пожалуйста, дай мы про выборы. Обысково, просто... Нам мы еще говорили 2 недели назад. Разделение тоже это... И мы создадим волонтерские группы, хотя вот с 20 человек найдем, проверить. Дивіться, у вас в Кривому Розі дуже багато пропозицій. Тепер треба, щоб ці пропозиції реалізовувалися. Отак просто сказати, робіть, це значить нічого. Ігор, я через що зробився? Ви готові? Ви готові за це взяти? Ну, на попозу кожному обращенню виїжджати, це навіть правильно, да, іде. Віталій, я зв'язую з адвокатом, це буде телефон. Де це Віталій? Ось.
козача, якого я шукав, що ти бросив крісло тут, да, де мені зробили. Він справедливий на... Режим подвіжний, стосунок. Я прошу. Все, до зустрічі. До зустрічі. Щасливої дороги. Щасливого. Єгоре, велике спасибі вам. Большое спасибо. Да, я...